вере годен, хто сперепіти співанки півористих потоків борзих рік. Ану, хто озметься уповісти бандиги, ліпшив, як оце очки зробить шарудіння старих дубів. А вере, у когось щітка є файніше від отої, що має лютий мороз. Та котрий уповість бирше оповідань від скалистих припертей старих Карпат. Як за гіло береться природа, майстерна людина лиш годна помочі.